як ви знаєте, ініціатива про те, щоб об'єднати зусилля проти одіозних кандидатів, вона виходила насамперед від молодих депутатів. Штаби і партії відгукнулись, за що ми дуже-дуже вдячні. Це і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка, і Батьківщина. Навіть радикальна партія Олега Ляшка і Свободи, вони відгукнулись на цю ініціативу. Зараз в нас вже є якийсь результат. Я попрошу тоді Вікторію почати з того, що вони зробили, тому що, на мій погляд, Народний фронт зробив дуже такий потужний крок, і вони вклали багато зусиль до цього. Спочатку хочу сказати, що, звісно, це непростий крок для кожної партії, тому що люди вже вклалися в цю виборчу кампанію, люди вже провели фактично, да, вибори, вони працювали на цих округах, попереду місцеві вибори, і кожен хоче мати, власне кажучи, певні рейтинги і кількість голосувань. Але партії вирішили, що принципово буде не допустити до наступного парламенту людей, які себе скомпрометували. І тут досить чіткими були наші критерії, зокрема, це люди, які голосували за закони 16 січня в парламенті, регіонали і інші одіозні кандидати. І у зв'язку з цим ми визначили, власне кажучи, таких людей, подивилися на рейтинги наших кандидатів, які займають там третю чи четверту позицію, які можуть додати кандидатам від демократичних сил з тим, аби якраз ось ті от одіозні регіонали не потрапили до парламенту. Народний фронт зняв 9 своїх кандидатів. Зокрема, округ номер 31. Ми зняли Сергія Олійника для того, аби не пройшов регіонал Костянтин Павлов. Округ 64. Ми зняли Андрія Зорчука для того, щоб не прийшов регіонал Володимир Пєхов. Округ номер 76. Ми зняли Максима Ваната, аби не прийшов Євген Карташов. Ми зняли округ номер 80 Олександра Пшеничного, аби до парламенту мав менші шанси потрапити Євген Балицький. Округ номер 135. Ми зняли Єгора Прокопчука, аби завадити потрапити до парламенту Сергію Ківалову. На окрузі 137-му ми зняли Олександра Барського, аби менші шанси мав Леонід Клімов регіонал. На окрузі 178-му ми зняли Романа Шахматенка, аби створити певні проблеми для Дмитра Добкіна. Округ 182-й зняли Ігора Пастуха проти Володимира Сальда. І округ 207-й ми зняли Сергія Сергієнка проти регіонала Ігоря Рибакова.